В уряді є низка вакансій. Уряд необхідно невідкладно доформатувати. Я звернувся до парламентської коаліції ще в вересні місяці з проханням, тому що ви знаєте, як формується уряд. Не прем'єр-міністр формує уряд. Це не уряд Яценюка. Це уряд парламентської коаліції. На жаль, Конституція покладає всю відповідальність на прем'єра, але не дає йому повноважень. Тому що відповідно до Конституції прем'єр навіть не може власного секретаря звільнити. Ну так написано. Тобто це виключно колегіальні рішення. Таким чином, я очікую від парламентської коаліції, я очікую від свого політичного партнера президента, не дивлячись на будь-які заяви, все це в сторону треба відкласти. Емоції, заяви, все треба відкласти в сторону. Все треба зробити так, щоб не повторився 2005 рік. Це вже все було. І тоді прийшов Янукович до влади. Це вже все було. І від нас відвернулося Захід, і ми втратили європейську інтеграцію. Ми тоді втратили, не дивлячись на високі очікування. Тому перший пункт – не допускаємо 2005 рік, не допускаємо розвалу коаліції, отримуємо номінантів на посади в Кабінеті міністрів. А кого насамперед треба вже переформатувати? За якою схемою? Олександр Петрович, якщо можна, я ще продовжу. Друге, якщо дозволите. Друге – це необхідно, щоб парламентська коаліція була дієва. Формально юридично коаліція у нас існує з першого дня формування коаліції. Але там вже менше 226 депутатів. Фактично. Фактично, коаліція існувала на базі двох основних партій. Ну, Ляшко, коли був, вони голосували за ті закони, які необхідні, і були частиною коаліційної угоди. Ну, і далі фракції визначались. Тобто, фактично, юридична коаліція була різна. Зараз ви мені задаєте запитання, чи існує юридична коаліція? Доповідаю, як колишній голова парламенту, так, вона юридично існує, тому що є необхідна кількість підписів під коаліційною угодою, і коаліція припиняє своє існування, відповідно до закону про регламент, тільки після оголошення про це на засіданні Верховної Ради України. Сьогодні головуючий на засіданні заявив, коаліція існує. Тепер про факт. Ну, по факту, то ми розуміємо, що нам необхідно постійно 226. Це означає, що треба завершити переговори з радикальною партією, щоб радикальна партія і юридично, і фактично повернулася в коаліцію. Підписати додаток або оновлену коаліційну угоду і затвердити новий план дій. Чому я кажу про новий план дій? Тому що це ж спільна відповідальність. Нам треба усвідомити, що треба далі буде голосувати за складні закони. Хто піде в Кабінет міністрів? Мене зараз менше всього цікавлять персоналі. Єдине, що я точно не допущу. Я не допущу того, щоб це був клановий, ще й бізнес-орієнтований уряд. Цей уряд, який є сьогодні, це чистий проукраїнський і перший проєвропейський уряд. Але кого ви будете захищати в першу чергу? Я чітко дуже заявив, що я буду захищати кожного члена кабінету. Тобто ми готові. А як так може бути? Дозвольте завершити. Ми готові доформувати уряд, якщо у когось з наших політичних партнерів є конкретні обґрунтовані претензії. Обґрунтовані. Скажіть. По персоналі, що ви маєте на увазі? Абсолютно. Так? Як відбулося, наприклад, по звіту уряду? Звіт сказали, що незадовільний, а потім через два дні почали приймати рішення на комітетах, і фракції почали висловлювати, казати, звіт незадовільний, у нас такі хороші міністри. Тому я хочу почути конкретну претензію до конкретного міністра, який делегований конкретною політичною силою. Тому що політична сила, це відповідь на ваше питання про коаліцію, політична сила несе відповідальність за уряд. Да, у нас перехідна, ну у нас складна ситуація і по Конституції. Тобто Конституцію треба змінювати не тільки в судовій реформі, але в питанні балансу влад. Але і політична система складна. Я коли був з Девідом Кемероном, прем'єр-міністром Великобританії, він після, до речі, дуже складних реформ, які проводились в Великобританії, йому вдалося досягнути однопартійного уряду. Чому я зараз про це кажу? Тому що чим більше партій в коаліції, тим менше шансів на те, що ця коаліція буде довго триматися, і що ця коаліція має єдину політику. Тому що ви мені зараз задаєте питання про персоналії. Відкидаємо в сторону персоналії. Членів уряду, Яценюка, відкинули в сторону. Всі партії, як правило, це персоналі, партії персоналіїв. О, а партія – це повинна бути партією політики.